Отже, дорогі наші українці, ми зараз з вами є на місці, де на Покрову 90-го року був відкритий пам'ятник Степану Бандері. Той пам'ятник, який двічі підривали, відновлювали. Оце місце, бачите, тут є руїни цього пам'ятника, є оця символічна меморіальна плита. А ось тут, прошу показати пана, зняти, це є, значить, хрест з могили Степана Бандери з Мюнхена, який теж був, спалювався, паплюжився, і діаспора його перенесла сюди, а в Мюнхені відкрили новий хрест. І ми надіємося, що Бандера буде перезахоронений в рідному селі, значить, буде тут на рідній землі прах Бандери, або буде пантеон героїв, бо, знаєте, мусять бути герої поховані в рідній землі. І ми хочемо завжди, щоб ми згадували отут біля отчої хати Бандери, біля цих святих місць, Бандеру не тільки в минулому, як героя, а Бандеру в майбутньому, як той дороговказ побудови справді української України, як той символ, на який ми повинні рівнятися. Слава Степану Бандері, слава оунівцям, слава воякам УПА, слава Україні!